Так, друзі, кості порубали, пробіжимося, покажу, що у мене мої жевжики. Так, тут ці нормальні. Скільки? Та вже неділя, мабуть, як я їх садив, одлучив, тобто їдять хорошо. Що ці, що ті, поносів не наблюдається. Сюди ще поки нікого не садив. Борі і Аськи зробив блох поганяв, блох огонку, тому що чухмариться почали. І також по сараю. По сараю. Бетон дуже-дуже довго, залівка моя сохне. І то я вже в перший раз вкрив глибоко проникаючий грунтовкою, це Резіте 117. Один раз скрив, так жирно, хорошо, і ще навіть не повисихало. Я скривав вчора, і ще он койде видно стоять жовті п'ятна, тобто пооставалось. Були білі, як молочко, а це жовте стало. І так ходиш, ну ще, коротше, воно ще не висохло. На пленки висихає дуже довго, тим більше тут у мене закрито, тільки ота дверка відкрита для продува. А так висихає, звісно, довго. Ну, зато схватиться хорошо, візьметься. Може і за пластифікатора так довго, не знаю. Ну, хватається щось, як не странно, довго. Ну, коротше, я раз прогнав ґрунтовкою. Думаю, хай висохає з неї, потім ще раз скрию ґрунтовкою теж. І потім вже після цього, як висохне другий слой ґрунтовки, тоді вже почну кидати перемички для пліт і виріжу ці пазики. І будемо кидати ось ці пліти. Ну а далі вже потім підемо вверх. По чуть-чуть все вище, вище і вище. Поставимо туди вікно. Ну, тобто, щоб тут можна було ходити ногами. Тобто тут по-любому куча движень ще буде, і щоб бетон верхній слой не повредити, не почати ганяти той пісок, тому що якщо почнеться той пісок верхній щищатися ногами, то потім нічого з ним не зробиш. А так краще ізначально покрити його пару раз, щоб воно схватилось хорошо, і можна працювати. Коротше, так. Уклон сюди воду пробував наливати, весь, вся вода уходила ось в цю ямку, в прийомний такий бункерок, прийомний. Все уходить сюди. Ну, тобто мені то й не треба сильний уклон, ну, все одно тут удобні буде, навіть машину підігнав, щоб викачати ворота, машина заїхала, допустимо, в хоздвір. Розвернулася і ось качнув свободно. Та він навіть машина там стане, качнули зразу. Чіку приямок викачав та й поїхав. Ну, к примеру, можна так, можна своїм фекальним насосом, можна фекальним насосом переганяти кудись в бочку, вивозити, виливати. Тобто варіантів куча, аби воно було готове. Так що то так. Вчора очередний раз покосив повністю, тут все, там за сараєм, тут все. І зараз треба йти косити там за двором, за забором, з тої сторони і з тої сторони дуже багато. І перед самим головним двором теж ще косить, не знаю. Сьогодні чогось так не хочеться косити, ну хочеться, не хочеться, а треба. Коротше, такі от діла. Сьогодні у нас воскресіння. Не жарко, ну так, не холодно, скільки, да, на градусів 20, зараз навіть глянемо, скільки градусів. А, 25, у мене показує, 25 градусів. Ось коса. Поросята б'ються.
эти пельмени. Нормально, ну сейчас уже туда-сюда пару часиків пройде, будемо управлятися. Короче, так. Продов не вимивав, буду в понедельник вимивати. Ну і дезінфекція. Хлоркою. Хлорка, вода, дезінфекція. І, кстати, покрив обезьянку. Сьогодні покрив аматор обезьянку. Я її вигнав зі станка, одвів її до нього, він її покрив. І вона ж почала на нього кидатися. Думаю, таке ще, щоб хоч би... А вона його вже раз побила, обезьяна. Колись вона не загулювала. Ну як, не була ще в загулі. І я до нього підпустив. Вона як почала його кидати, як м'ячик. Тому я дивлюсь, він її покрив удачно, хорошо, довго зливався. Дивлюся, все, він вже спригнув, і вона почала на нього пригати. Якась вона мазохістка, що любить після цих діл побити свого напарника. Тому я зразу її забрав і в станок поставив. Думаю, не буду. Коротше, отак. Ну, а так що? Так поки без происшествий. Все хорошо і все отлично. Хай сидять. Коротше, отак. Осталося в мене два мішка цемента. Того сарая кудись потім оприходимо. Коротше, такі, друзі, діла. Ось такі, друзі, діла. Тут я нічого не робив цим літнім вигулом, так він і остався. Ну, тут таке солома лежить, он, паркетка моя. Металом там обшив на будуще, а тут аж хочу теж, як там зробив, зробити вище дверку, бо там дверка вище, а тут закрита самим профілем, виходить, перемичкою і профлістом. Тобто випилив, все нормально, щоб більше було, щоб більші самі свині виходили більші розміром. Щоб не царапали спини, тобто доріжу, щоб сюди потім кого на м'ясо вбирати, буду сюди виганяти. Ну чи просто туди вигнав, сюди помив, там убрав, ну куча варіантів. Коротше, так. А так що, тихо. Бачите, як тихо. Собака не бігає. Аська там спить. Аська, кстати, не покрита. І должна була вже б родити, ну так і не родила. Значить, він її не покрив, як вони схрестилися перший раз. Нічого він її не покрив, все прохолостило. Ну, загуляє через півгода. Хай криє. Може, це в них так, як і в свиней, перший раз ніфіга, а потім... Короче, отак. От, бачите, після обід воскресіння. Тихо, ніхто не жужжить, не кричить. Ніде нічого не чути, щоб машини їздили. Виходний, люди віддихають. Короче, от дивіться, забрав я поросят, виходить, цих в понедельник. Це я забрав їх в обезьяни в 35 днів. І сьогодні воскресіння. От вчора обезьяна стояла хорошо. Тобто, виходить, з понедельника я забрав поросят, в суботу вона вже стояла хорошо. І загул у неї був отличний. Можна було крити. Ну, я думаю, в перший день не буду крити. Вчора вона тільки почала так і то вяленько гуляла. І я її не став покривати вчора. А сьогодні після обіду аж покрив. Ну, стояло хорошо, так загнав все чітко, він покрив її, все так жорстенько, хорошо, довгенько спригнув, і ото вона почала на нього вже накидуватися, поэтому, думаю, треба її назад. А я взагалі думав оставити її до завтра, до утра там обіцяну, думаю, хай може він там ще раз-два по-любому її покрив би. А потім подивився на її поведіння, що вона на нього наче накидається, він проти неї молодіший і менший, поэтому, думаю, ще порве його. І не став, забрав обезьяну, тому що зараз у мене опять забирати поросяту київлянки. Київлянку покрию теж аматором, а Нюрка теж в неї забирати в один день з київлянкою, і Нюрку покрию ландрасом. Вона канторша, хотів дюрком, ну покрию, закажу в свого знакомого. Семядозу по почті ландраса і покрию її ландрасом. Попробую кантура ландрасом, а потім уже в слідущі, як мої ефки опоросяться, покрию їх ландрасом, щоб поставити собі ремонтних свинок, ну і так далі. І подивитися, як ландраси на откорм. Підуть, не підуть.
Понравится, не понравится. Ну, короче, такі дела, друзья. А так все тихо. Дай Бог, щоб так везде було, як зараз у мене і надо мною. Всім мирного неба над головою і всього самого найкращого. Не опускайте руки. Всім пока.